Усім привіт! Погляньте, які крутезні курточки від бренду Verbaudet. Вони йдуть демісезонні, підходять для весни та осені. На нашому сайті є у двох кольорах, однакові за фасоном. Дуже крутий, зверху щільний матеріал, який захищає від вологи та вітру. Прорізні кишеньки на ось такі кнопочки. І краї виробу оздоблені такою невеличкою тесьмою. Ось так виглядає курточка ззаду, розчіпається з допомогою планки з кнопочок. Всередині фолія стерва підкладка, яка приємна на дотик, і також силіконовий наповнювач. Ось такий капюшончик, також силіконом, дуже м'ягесенький, приємний матеріал. І така сама курточка в коричневому кольорі. Куртки можна придбати на нашому сайті iLoveMoney.com.ua. Перед покупками заглядайте у таблиці реальних замірів, аби вдало обрати розмір саме для вашого малюка. А я бажаю вам вдалого шопінгу!